червня місяця в Закарпатському обласному муздрамтеатрі готуються до вистави актори Маріупольського драмтеатру. Заклад релокували в Ужгород через бойові дії. Як відомо, будівлю Маріупольського театру зруйнувала ворожа атака. Тоді ж до очільника Закарпаття звернувся голова Донецької ОВА з проханням прийняти в Ужгороді Маріупольський театр. За домовленістю двох голів Закарпатської і Донецької військових адміністрацій, департаменти культури почали працювати на те, щоб Маріупольський театр переїхав до Закарпаття, отримав можливість відновити документацію, евакуювати сюди акторів і почав працювати саме на базі Закарпатського театру імені братів Шерегієв. Ми сприяємо для того, щоб наші театрали з міста Маріуполя ні в чому не мали відмови. Ми сприяємо їм і в побутовому, і в творчому. Працівникам Маріупольського драмтеатру надали житло, організували гуманітарну допомогу, зокрема харчування, засоби гігієни, забезпечили приміщенням, де можна розгорнути творчу діяльність та необхідним реквізитом для вистави. Це, по-перше, доказує те, що Україна не ділиться на схід, на захід. Да, ми всі українці, ми всі одна сім'я, і якщо у нас скрутне становище або не скрутне становище, ми все одно будемо разом, будемо допомагати одне одному, будемо ділитися, будемо обмінюватися досвідом, творчістю не тільки на фестивалях, але і під час війни, надаючи свою домівку для наших маріупольських театралів. Репетиції проходять щодня, окрім неділі. Актори працюють на результат – по 6-7 годин день. Відтак, в липні ужгородцям та гостям міста буде представлена вистава про життя та долю Василя Стуса. Багато було написано п'єс, сценаріїв в Україні, але Ми перечитали різні варіації і вирішили створити свою, тому що зараз такий час, іде війна, і дуже хочеться загострити ситуацію в п'єсі, щоб це було сучасно і для сьогоднішнього дня. Тому я пишу п'єсу сама, мені допомагають актори. Олена Біла, Дмитро Муранцев і Максим Філіпов. П'єсу пишуть, використовуючи інформацію з різних джерел. Автори повністю занурились в біографію Василя Стуса. Ну, от, скажімо, от, книга сина Стуса, Дмитра Стуса. Ось, прошу, Василь Стус. Є ще така книга «Василь Стус. Листи до сина». Дуже цінна книга, яку мені привезли зі Львова, дали в тимчасове користування. Це «Вахтанга Кіпіані», оця книга. От. І Світлани Кириченко «Птах піднебесний. Спогади». Тему вистави обрали не випадково. Василь Стус – відомий український письменник, що зробив чималий внесок у літературу та боротьбу за незалежність України. Ну, я побачила символічне в цьому через те, що Василь Стус, він родом з Донеччини, він своє свідоме життя провів на Донеччині. Народився він в Вінницькій області, але в 2 роки його батьки перевезли в Донецьк. І він там сформувався як особистість, він там вчився в інституті педагогічному, потім працював трішечки в школі. І, ну, по-перше, це наш український поет, який загинув через українське слово. Це борець за права і свободу людини. У виставі бере участь 7 акторів. 5 із них працювали в Маріупольському театрі. Також долучилися і 2 молодих маріупольських акторів. Дмитро Муранцев – студент, навчався на актора в Маріуполі. Його коледж також постраждав внаслідок бойових дій. Дмитро продовжує навчатися на заочній формі навчання і працюватиме в Маріупольському драмтеатрі. Він з колегами зіграє оточення Василя Стуса. В першому епізоді, наприклад, ми демонструємо різні проміжки часу. Наприклад, я розказую вірш сучасного поета, який зараз живе, він зараз захищає Україну, Максим Чумак. Після мене йде Олена, вона розказує вірш Лесі Українки. І ось між ними, наприклад, йде 3-й вірш Цистус, якби середина. В другому епізоді, наприклад, я вже граю іншу роль. Ми там, наприклад, Шахтар, тобто
І так в кожному епізоді ми виконуємо різні ролі, щоб передати максимально приближену атмосферу, яка оточувала самого Стуса. Актори зобразили оточення великого поета з різних боків – і друзів, і ворогів. Та це суспільство, як каже Стус, це як манекени без голови. Тобто ми інколи це буде, наприклад, буде сцена з судом над Стусом. І це просто як дешева вистава для нього. Тобто люди, і в нього ще теж є таке дуже красиве слово – телевізорні. Просто телевізорні. Ось ми уособлення цих телевізорних людей, які його оточують. Але не завжди ми не тільки негативні ролі граємо. Тобто там ми ще деякі сцени, де ми граємо його оточення, його друзів. Там є дуже цікава сцена, де ми показуємо квартирники, які збирались, шістдесятники, як вони там проводили час, як вони там розважались. Тобто ми якби і друзі, і вороги Стуса. Дмитро Муранцев розповідає, Ужгород прийняв творчий колектив дуже тепло. Люди всі йдуть на зустріч нам, хто тут місцевий. Всі, видно в них бажання допомогти. Ось вони прямо шукають, чим вони можуть нам допомогти. Це дуже приємно. Вони все усвідомлюють. Тобто, незважаючи на відстань, це скільки? Майже 2000 кілометрів, тобто, з Маріуполя ми приїхали. І вони все розуміють. Тобто, вони знають, що там відбувається. Зараз ми всі, знаєте, вся Україна, ми ось так всі об'єднались. Ми як один організм. І вони дійсно об'єктивно бачать картину. Тобто ми, це дуже круто, що ми, українці, ми можемо між собою комунікувати. Прямо, незважаючи на відстань 2000 кілометрів, всі все розуміють і навіть нічого пояснювати не треба. Тобто всі знають і про драмтеатр, про, я вважаю, це найбільша трагедія за цю війну. Ось, сподіваюся, що більше не буде. Ну, так, ось, тому дуже приємно, дуже ми вам вдячні. Після вистави про життя та долю Василя Стуса планують створити документальну драму за спогадами акторів, що перебували в Маріуполі під час війни. Також поставлятимуть каску для дітей про добро. Ідея навіяна воєнними діями в Києві. Каску пише Ольга Мурашко, київський драматург.